намагаюся, то лізу на курячих лапах. Мені цікаво, чи додає багаття віри, чи гріє взимку ведмежа шкіра. Чого вони лякалися, чого чекали, на що сподівалися, за кого себе мали. Як воно, життя біля вігвама, на кого полює та, що готує мама. Мій мозок перебуває у прострації, недостатньо інформації. Танули, як льоду гранули ми, і краплі зими розтануть, тануть, тануть, танули, як льоду гранули ми, і краплі зими розтануть, танули. Ведмеді попрокидались по брелогах, прийшла весна, зняла облогу, ось я дивлюся в небо. Ведмежими очима, що це за мрями, що пропливають мимо. Мене цікавить все, що, де, коли і як. Моя ведмежа лапа, яка вона на смак. Зв'язок втрачається, картина млява. Так це чи не так, це лише моя уява. Поглянь, птахи вертаються додому, як вони знають, що саме сюди дорога, і як долають вони свою печаль зимову, чи розуміють, що дивитись ми, справа Бога. Якщо ти у повітрі, за кого себе маєш, і звідки знаєш, що в тобі ця сила, про що ще мріяти, коли розкриті крила, що ти відчуваєш, що відчуваєш. Танули, як льоду гранули ми, і краплі зими розтануть. Цей слід говорити міг, я б устиг спитати, що із нами стане в тих, хто був раніше за усіх. Весна чекає сигналу, щоб почати, але чого чекати, на що чекати. Мій мозок перебуває у прострації, недостатньо інформації. Та